Ми в Миколаєві, це невелике місто на Львівщині, і саме звідси Святослав Паламар, більш відомий, напевне, для всіх як Калина, який всім запам'ятався відеозверненнями, так, з Азовсталі. Святослава випустили з полону, але поки що в рідний Миколаїв він не може потрапити. Але тут живе його мама Лідія Паламар, власне, з нею ми і поспілкувались і про Святослава, і про Азовсталь, і про бійців Маріуполя. Пані Лідія, напевно, головне і найчастіше питання цієї війни – як ти, як Святослав? Ви знаєте, спілкування мені з ним зараз є, мені вже легше, тому що я по телефоні чую його голос живий. Бачачи його в ефірах, які він вийшов, він вже зараз виглядає набагато краще. Коли їх евакуювали і забрали в Турцію, я спочатку не повірила, що є визволені, що командири будуть разом, і вони теж, напевно, всі сумнівалися. Вони думали, що їх везуть на страту. Були дуже, знаєте, перелякані, але коли їх всіх разом звели, це було, я вже читала в інформації, як давав Реді своїй дружині, і як вони це, ну, не вірили практично, що це в дійсності збулося, що дотримання було, і що так швидко, що дотрималась влада. Але я знаю, що третя сторона допомагала, і це збулося для них, ну, надзвичайно. Що вони разом і всі можуть спілкуватися, вони зараз в таких умовах, ну, хоч в безпеці. Що ви перше почули, що перший Святослав вам сказав? Мама, тато, як ви? Як бабця? Чи все добре? Зі мною все добре. Так він сказав, знаєте, а спочатку було питання, як ви? Ну, це його завжди. Він завжди передавав вітання, цікавився нашим здоров'ям, тому що він розумів, яке навантаження він нам дав, як ми переживали. Ну, це всі, напевно. Кожна мама, кожний тато. Він же ж теж тато. Він розумів, що йому треба чути дитину, йому розумів, що треба чути жінку, і, напевно, тому він перший зателефонував. Який в нього зараз фізичний та психологічний стан? Знаєте, він в нормі. Як не дивно, він в нормі. І навіть по голосі я почула такий звичайно, надзвичайно нормальний, чемний голос. Такий, як він тоді вже був змучений, але все рівно чіткий. І зараз він чітко відповідає, що все добре зі мною, не переймайтеся, нас годують дуже добре. Зараз проходимо обслідування, медичне обслідування, і, в принципі, все має бути добре, тому що ми разом. І ми цілу ніч не спали. Ми говорили і говорили і говорили. Ви знали, що буде оце звільнення з полону, чи для вас це сталося? Ні, це була настільки надзвичайна подія, не визначена. Ми не знали, чесно говорячи, і не надіялись. У мене була завжди, ну, така, ну, впевненість, що їх будуть в останню чергу міняти, так як командирів. Вони останні виходили. Я знаю, що навіть по статутах він каже, що спочатку має бути військовий, потім командир, навіть залишати всі позиції. І для мене було дуже новина, і така надзвичайно чутливо для мене було, тому що я не вірила. Як ви дізнались? Через ефіри. Знаєте, я включила, спочатку мені перезвонили. Мені перезвонив родич, каже, ти дивишся чи не дивитись? Каже, ви розумієте, що звільнили азовців. 215 чоловік. Я відразу включаю телебачення, включаю свої фейсбуки, там вже показують, як виводять цю жіночку вагітну. Я собі сказала, слава Богу, жінок звільнили. Вона ж мама, вона має родити. Дивлюся, пташку звільнили, людей виводять, дивлюся оцього Михайла, потім дивлюся, чи є Ілля Самойленко, тому що я дуже за нього переживала. Ви знаєте, ця людина надзвичайно для мене була героєм. Коли кажуть, а Святослав вам дзвонив? Я кажу, а що? Дивіться, я вам висилаю фотографію. І мені вислали фотографію, де їх п'ятеро стоїть. І вони в аеропорту. Знаєте, для мене, я перезвонила жінці, кажу, Тонячка, бігом включай телевізор. А вона каже, я не можу, я малиша вкладаю.
включай, щоб, кажу, телефон був коло тебе, тому що ти можеш виключити на ніч, щоб малий заснув. Та малий, каже, не може заснути. У нього якийсь, він каже, такий взбуджений. Я кажу, я коло нього сиджу. Я кажу, Святослава випусту. Вона, знаєте, такий в неї був подих, і вона, я кажу, він перезвонить. Він обов'язково перезвонить до мене або до тебе. А вона каже, до мене в першу чергу. І так спокійно вже видихнула. Я через Фейсбук вже бачу. І я кажу, клади трубку. І я знала, що він має зателефонувати. І ми всі чекали. В той час я пішла будити чоловіка, бо чоловік спав. Я кажу, Славік, чоловіка звати Ярослав. Я кажу, Славік, вставай. Я кажу, син наш повернувся. Він каже, тобі що сниться? Я кажу, вставай, кажу. І він, ми знаєте, вже така, він обняв мене, поцілувались, ми почали плакати. Ми обоє плакали, тому що це така, ну, настільки це було несподівано, настільки очікувано, але не зараз, не в даний момент. Я кажу, ми вірили, ми включили телебачення, ми почали дивитись прямий ефір телеміст з президентом, і всім. Ну, дивлюся, він, знаєте, всі руки взад, ну, якби, ми зрозуміли, що це тільки з полону, і от цей ефір був настільки нам, ну, така подяка всім, хто тим займався, я навіть не можу передати слів. Спочатку таке відчуття, не повірили. Думаю, Боже мій, не вже це сталося. І потім, ну, сказали, що до кінця війни вони можуть бути в Турції. Знаєте, для мене облегшення в тому, що він живий, що він здоровий, що я його побачила, і хлопці всі, командири живі. Ну, зовнішній вигляд, звісно, тяжкий, вони змуртовані, вони знищені, вони змучені, навіть в першу чергу і змучені. Хоча, ви знаєте, порівняно з тими Оленівки, що показали їх, Боже, це тортури, це знущання. В них, напевно, може, якісь дотримання і були. Якісь дотримання, хоча б якісь. Бо я навіть заікнулася, коли він до мене вже перезвонив другий раз. Я кажу, Святослав, ну от ви були де? Ну, ви знаєте, ми були без повітря, ми були в кам'яних таких тунелях, каже, ну, я думаю, що це Лефортово. Ми дуже таке, знаєте, харчування і це ставлення було сносне. Ну, так, знаєте, сказати він не міг. Він сказати, багато я сказати не можу, але все добре. Зі мною все добре. Стан здоров'я зараз більш-менш, принаймні, задовільний? Задовільний стан. Я теж зрозуміла по ньому, по його голосі, по йому вже, по всіх запитаннях, які я йому говорю. Я кажу, ти бачиш, що в нас робить? Він каже, ні, ми поки що ефір не бачимо. У нас є, ми під наглядом. Але все добре. З хлопцями добре, спілкування є, це вже саме головне. Тому що вони не мали спілкування, вони були просто по окремих камерах. Всі. Пані Лідія, про полон. Що ви знали? Куди його везли? Як ви часто могли спілкуватись? Ви знаєте, я взагалі нічого не знала, куди їх завезли. Спочатку, коли ми починали через ефір, там дівчата почали посилання робити, де вони, що особливо Катя Редіс, вона завжди дзвонила Тонечки. Угу. І я від Тоні, це взагалі дружина та Святослава, вони як дружини всі в свою спілку таку створили, і вони там все взнавали. Коли до Тоні, наприклад, був, вона каже, ти знаєш, напевно, наших відправлять в Москву, або десь в Лефортово, або в московську ту тишу. Каже, я не знаю практично як, але треба дані і заповнити анкету, тому що наших будуть захищати адвокати. Тоня каже, ну де вони? Не знаємо. Вроді вони були в Оленівці, а тепер їх забирають. Ну, Тоня перезвонила мені і сказала, мамо, що мені робити? А я кажу, ну, а чому тільки ти? Може, я подаю все-таки ті дані свої? Ти все-таки дружина його і трошки небезпечно, і в нас дитина є. Я кажу, в тебе були якісь погрози? Були.
були з Росії погрози, їй дзвонили на телефон, їй казали, ти жена карателя і таке і всяке. Я кажу, тим паче, кажу, давай я буду давати це погодження. І ти не переживай, кажу. Якщо треба, кажу, будемо добиватися, я мама, я пенсіонер, мені що з мене можуть взяти? Нічого, кажу. І в дійсності я зв'язалася з адвокатом через телеграм-канал. Він представився, хто він, що, ми з ним наживо переговорили. Це адвокат, який в Росії? Так, в Росії. Так? Я завантажила, я перевірила його всі дані. І практично він сказав, хто він такий, що він буде займатися для захисту Калини. Моє питання було, чи він дійсно у вас в Москві? Ну, підтвердження немає. Я кажу, ну давайте вам обов'язково ці заповнити всі його погодження. Він каже, так, без того я не зможу мати доступ до нього. Ну, мені прийшлося вислати паспортні дані свої і де я проживаю, адресу. Ну, це не настільки страшно, думаю, це абсолютно. Ви знаєте, я їм сказала, кажу, у мене велике питання. Я би хотіла почути хоча б голос, що з ним, як, тому що вже пройшов місяць, тут навіть півтора місяця, ми взагалі не знали, де вони. Він каже, ви знаєте, я буду робити запроси, щоб ви знали. Наскільки це, каже, суттєво буде, я не скажу вам, але любі питання, які вас будуть цікавити, ви мені дзвоніть. Телефонуйте, каже, не встидайтеся. І він розмовляв на російській мові, ну, але для мене це не є, як то кажуть, щось таке, знаєте, тяжке. Ну, я кажу, я до нього кажу, мені важливо, чи їх тримають разом, чи вони по окремості. Це перше питання. Він каже, ні, для кожного була назначена людина. Я кажу, а скільки їх? Сім чоловік. Ви знаєте, сім командирів. Це командування, власне, Азову, так? Тільки командування. Їх по окремо тримали? По окремості. А де саме Святослав був? Він сказав, що він мав би бути в Лефортово, але підтвердження там не було. І, по суті, єдиний факт, що живий, Святослав, ви знали від адвоката? Адвоката, так. Жодного разу ви не могли з ним спілкуватися? Ні, ні. Святослава, він так само, він доступу до нього не мав. Він мені вислав, що він запрошення робив в Федерацію, він запрошення робив в Чечню, в Грозний. Тому що я була нашагана, бо десь було, розумієте, таке повідомлення, навіть не знаю, десь я вичитала, сказали, що взагалі дуже багато людей, дуже багато азовців порозкидали по Росії. І оце для мене був шок, і я його запитувала, кажу, ви давайте всі запроси. Ви з ним спілкувалися, ви його бачили? Ні, наразі ні, каже. Офіційно є перемовини, я телефоную, але всі документи, які би мали офіційні надійшти, це будуть паперові. І вони мають деякий час. Так що, каже, зачекайте, як буде якась новина, то я вас повідомлю. Ну, таке було з ним спілкування. Він каже, я їхав в Оленівку. Він мені це дзвонив, він каже, я їхав в Оленівку, мене не допустили. Мене навіть з Росії не випустили, сказав, вас в списках немає. Каже, я дав в Ростов, я дав Грозний, я дав це, я вам можу вислати. І він мені вислав, які йому відповіді прийшли. Що там кримінальних справ не завинено, такого вони, що доступу адвоката він не повинен мати. Ну, це, знаєте, як то є такі стандартні ті процедури. Він каже, поки що, знаю 100%, що він не в Оленівці. І коли оцей теракт, він мені перший вислав списки і сказав, Святослава там нема. Святослава нема, і знаєте, в мене... Напевно, з полегшенням було. Так, з полегшенням було. Я знала, я кажу, яка там тюрма. Ну, ви знаєте, каже, що я можу вам сказати, чи він в тюрмі іде особисто, ну, нема в мене офіційного запиту. А зараз ви вже знаєте, де був Святослав? Ні, ви знаєте, Святослав, я питалась. Він сказав, що я був в Лефортово, але спочатку я думав, нас возили, каже, дуже, переміщення було під Москвою, потім в Москві, потім туди. Конкретно їх возили завжди зав'язаними очима. Тобто вони самі, по суті, вони, не знають? Вони, по суті, практично не знають. І ніде він його, практично він ніде його не знайшов, адвокат, щоб мати доступ.
Таке теж питання, напевне, складне і болюче. Коли планували оці судилища в Маріуполі показові зробити, чи не боялись, що Святослава теж будуть судити? Я найбільше цього боялась. Ви знаєте, коли сказали, що на 24 серпня буде страта, і ще казали командирів, там ж було навіть наголошено командирів. Я, ви знаєте, я настільки, ну от чомусь не хотіла повірити. І думаю, ну ви знаєте, це настільки люди неадекватні, що все могло бути. І коли ми перезвонили в Маріуполь, навіть Тонечка дзвонила, бо там по телефонах, чи це правда за ті клітки, тому що це взагалі не вірилося, що в філармонії можуть зробити таке. Сказали, що це правда, що є, але там вони дуже-дуже багато стоїть охорони, але нікого туди не завозили. Це було облегшення, але ми чекали до останнього, коли закінчиться цей день. Знаєте, от після цього, коли вони називають, зокрема, вашу дитину нацистом, як це? Чи боляче вам? Ви знаєте, я він націоналіст, а в них нацист і націоналіст, напевно, вони не розуміють. Мені здається, що в Росії нема нації. Нацизм, вони, от бачите, от ми їх не знаємо. Да, да, нацизм, так. Вони, ну як, щоб так витворяти, вони расисти, фашисти не витворяли того з дітьми. Вони змітають, знаєте, така ненависть. Ну як можна було в голові оце тримати? Я не розумію, як вони якісь ненормальні люди, знаєте. Я вважаю, що там дуже мало людей лишилося якихось адекватних. Може, молодь зараз більше читає, вони мають доступи до ефіру. Не чути Тускобєєва, не чути того Кисельова, не чути оцих Соловйових, які там ще бачать. Ну вони ж правди не сказали. І мені дуже вражено, що коли наші виходили з полону, Боже, які ті люди були змордовані. Ви знаєте, ну як можна було з беззахисними військовими так поступати? Ну це ж не люди, це ж... І тим більше, що ви знаєте, от в Оленівці мене найбільше болить, що там же ж були української нації донецькі. Давайте казати, як я слухала ефіри, екіпедії, вишні, манго, ну тих хлопців з Азова, як вони сказали, не смотрите нам в глаза. Боялися, вони боялись Азова. Але тим паче вони старались напакостити. Ну ви ж українські паспорта мали. Розумієте, ну така нелюдість, така, ну для мене, я не знаю, як можна було виховати таких дітей. Чи ваш внук, син Святослава, знав, що батько в полоні? Ні, він не знав, він навіть не розумів, він знав, що він воює. Тому що весь ефір, він сидів до вечора, він слухав його. І каже, таточко, мамочка, я не розумію, чому він не побриє бороду. Знаєте, ну Тонечка завжди улибалась, каже, нема часу, ти бачиш, яка війна йде. Він не відчував, він прагне їхати в Маріуполь. Він каже, я ж народився там, я хочу. Ну Тонечка каже, є проблемно зараз, ми поки що мусимо жити тут, бо таточка, поки не закінчиться війна, поки не звільнений буде Маріуполь, тоді ми приїдемо. Знаєте, він не знав, ми його від того трошечки оберігали. Це було б дуже тяжко йому зрозуміти. Пані Лідія, про Азовсталь. Чи були якісь повідомлення від Святослава вам? Як часто ви могли спілкуватись? Ви знаєте, я кожен раз дивилась ефір, і вночі ми з ним переписувалися. Тільки переписувалися через WhatsApp. Він ставив плюсик і завжди писав, тримаємось, тяжко, все буде добре. Оце тільки от такі були повідомлення. І якщо він навіть щось спитався, він сказав стирати ті всі повідомлення. Я, ну кожний ефір ми завжди дивилися обов'язково його оця інформація, що там робилось, скільки людей гинуло, це ми все бачили в ефірі. Це був включений ефір, завдяки тому, напевно, ми і знали, що там робиться. Якби вони не були медійними, напевно, і не знали б, що там було. Як часто ви могли спілкуватися, як це часто траплялось? Особисто? Кожний вечір. Він писав вам, так? Кожний вечір він писав. Кожний вечір він з нами переписувався. Голосу ми не чули, але він переписувався. Ми завжди бачили його ефір, його, то, що він
виступає, і бачили його втомленість, бачили його, знаєте, оця така сумна звістка кожен раз, і кожен раз все тяжче і тяжче. Тому що я зрозуміла, як їм виснажено оце йому повідомляти, як йому було тяжко говорити за ті всі перебіги, які там є, тому що там були цивільні люди. І він кричав, він постійно кричав, що вони будуть оборонятись до останнього. І знаєте, була у мене така теж впевненість в тому, що вони там будуть відбиватись до останнього. І дуже для мене був дуже великий, такий несподіваний, коли говорили, що стоїть питання евакуації спочатку людей, потім, коли він наголошував, що евакуацію хоча би тяжко поранених, тому що я дивилася, і дуже багато ефірі було про медика, завантажували, що цей медик, він в нелюдських умовах рятував тих хлопців. І дійсно завдяки тих фотографій, тому Оресту, тому хлопчику, який це все фотографував і посилалося, ну знаєте, це був шок, це неймовірно, що ті люди переносили. І коли він казав, що 86 днів вони тримаються на межі взагалі нелюдських умовах, нелюдських, тому що вже багато є колаборантів, які продали ходи і виходи, і ми це теж читали, в ефірах багато було. Багато було розповсюдження, завдяки, напевно, тому, що у нас є ефіри, і ми могли все побачити. А ви вірили, що, в принципі, абсолютно заблоковане місто вдасться розблокувати? Ні, я не вірила. Я не вірила, що вдасться розблокувати. Я думала, що вони таки вискочать з того міста, що їх все-таки буде, вони будуть всі там окуповані, і що вийти їм буде взагалі нереально. Тому що спалене місто було до такої степені, настільки там, ви знаєте, я бачила багато в Фейсбуку, завантажували маріупольські, як там все робилося, що там. Ну, їх же ж винищували 24/7. Любі, що в них було, напевно, випробування було на тому Маріуполі. І там цілі квартали спалювались, цілі квартали. Я розуміла, що навіть евакуація тих людей цивільних просто нереальна була. Це було запізнення, просто запізнення. Знаєте, може тяжко було нашій владі це зрозуміти, що там дійсно так коїться, таке просто настільки страшне. Вони навіть, напевно, і самі не могли сподіватися, що так буде. Бо в 14-му були бої, але не настільки, знаєте, вони йшли своїм якось там, це дуже швидко викинули, як то кажуть, і перемогли той Маріуполь. Я думаю, що вони не думали, що настільки буде оточення три кольця, що вони ніколи не виберуться звідти. Пробачте, це таке питання доволі складне, але його, напевно, таки не можу не поставити. Всі бачили оці бої в Маріуполі, місто дотла спалене. Ви всередині розуміли, що кожен день для Святослава може бути останнім? Чи ви були переконані, що він виживе? Знаєте, я навіть сумніву не мала. Я чомусь знала, що вони вийдуть. Бо в мене не було навіть кріхти. Я знала, я думала, що вони якимись коридорами, вони щось придумають, що вони таки вийдуть. От хвилинки в мене не було сумніву. Я завжди казала, він підготовлений. От себе так заспокоювали, хоча я розуміла, що там могли бути любі речі. Коли він перезвонив, що немає Віталіка, що немає Алочки, за місяць часу навіть не пройшло. Я кажу, Святослав, що там робиться? Він каже, вдень писав, не одна людина, а багато. Гинуть багато під бомбами. І знаєте, оці, ще навіть коли ті фосфорні бомби кинули, я думаю, як вони? Чи виживають вони? Але от впевненість така в мене сиділа, що вони виберуться, вони загартовані, вони змусять навіть винести ті тіла.
взагалі в мене була навіть така, що вони, знаєте, виберуться із-за того, коли Редіс Морпіхів поміг витягнути. Вони доказали, що деблокада реально була, що можна було зробити, але вже було запізно. Запізно. Дуже багато було колаборантів. От і продажних людей, знаєте, які здали їх. І ходи, і виходи. Але він боявся за цивільних. Тому що їм це була дуже, як то кажуть, завада. Вони не могли виходити, вони не могли воювати за те, що там були цивільні люди. І вони мусили з ними ділитися. Вони навіть тим діточкам мусили розкривати, які бої йдуть, щоб ті діти були не налякані. Оце саме головне, знаєте, він же ж теж батько. Він відчував, як він три рочки, там теж Святославчик був. І він каже, я як дивився на тих дітей, я собі просто уявляв. Просто страшно уявити, що діти чули це все і переживають, і виживуть. Вони мусили вижити. Тому він закликав в першу чергу евакуацію тих свідних, дітей і цивільних. Ну, там таке тяжке розположення міста. І якби не був окупований спочатку Херсон, оця дорога на Чаргар, я думаю, вони б могли все-таки прорвати той коридор. І ще допомога, бачите, морпіхів йшла, і ця допомога, яка йшла, якби там не здався той командир, там дійсно була здача командира морпіха, він пішов в завод Ілліча, і він здався. І там та зброя, яка йшла до них на допомогу, все-таки була, лишилась там. Оце було боляче. Я не могла повірити, що, знаєте, допомогу, яку дають, і вони порушили наказ. І оце його перші фотографії зі щукою. Пані Ліді, а яким Святослав був в дитинстві? Ви знаєте, в дитинстві як кожна дитина. Він любив, але він був людина настрою. Він як полюбив якусь одну виховательку, значить для нього вона була авторитетом. Остальні, він вже був слухняний, але не був активний. І він трошки замикався. А коли була його любима вихователька, він завжди її ніс цукерок. Завжди по дорозі він йшов і казав, я беру для Галини Пилипівни солдатик в руці і ще й цукерка. Ну, він не любив дуже виступати, там якихось виступи були на це, але він дотримувався всіх праздників, утренніки, які йшли, він віршики. Ну, розказати віршик, він трошки нервувався. Бачите, як парадоксально, що якраз оці звернення практично стали знаменитими на всю Україну. Ви знаєте, мені перезвонила Маргарита, вона сказала, що вона брала ефір якраз в той час у Святослава. І в нього була заповітна мрія. Знаєте, я не знаю, яка вона, мені не хотіла видати, каже, але йому це вона якось здійснилася, та мрія. Я не хочу і просто по телефоні сказати, яка мрія. Я знаю, що він дуже мріяв в Норвегії. Він любить рибалку. Він настільки любить рибалку, що він навіть, є багато фотографій, що він раненько вставав, 3-4 година, знайшов таке озерце, де іменно там була щука. І він, як маленько, у мене навіть відео є збережене, що він її випускає, щоб вона росла. А коли велика, це був такий, знаєте, в нього, ну, як то кажуть, великий азарт, що він її піймав, що він самостійно. А спорт, що він ще любив, крім риболовлі? Ви знаєте, він займався бойовим гопаком. Бойовий гопак для нього це був. Взагалі вони і плавали. В 2,5 рочки ми поїхали на море і вже казали, дивись, як він не боїться водички. Він пірнав, не боявся. І так от його син так само, він не боїться. Не боїться води, він такий трошки, син навіть сміливіший за Святослав. Але от ми в Болгарії, наприклад, в Болгарії він теж плаває, дістає мідії, каже, ну це ми в Карпатах. Дуже любить Карпати. Для Карпати в нього це теж відпочинок. Відпочинок Карпати. Він на байдарках плавав. Він в Дністрі, вони кажуть, давайте збираємось, давайте на байдарках, перепливемо Дністер, у нас є річка. Ну, він був активний в тому плані, він збирав людей, збирав коло себе друзів, багато в нього друзів, не можна сказати. Друзі такі, що зі школи, з інституту є.
Ну, з третього курсу він, правда, пішов в Харків служити. Служив там. Ну, теж є фотографії його, як він служив. Він, ну, я, ви знаєте, в Харків я навіть була дуже здивована, чому в Харків. Він міг у Львові служити. У нас були знайомі, він казав, що ми тобі запропонуємо ближче. Ні, я хочу мати армію. В дійсності армію. Що ви кажете? Я тут додому буду зараз вертатися. Він там був, він був в танкових військах. Я їхала до нього на присягу. Практично, знаєте, дуже я не повірила, бо 15 травня його забрали. Ми тут робили. Ну, це бар, це мій бар, це моя дитина з Святославом. Я чомусь мала надію, що він буде тут керувати, коли я піду на пенсію. Але так сталося, що була вже, як то кажуть, революція гідності, і він відразу взяв рюкзак і поїхав туди. Ви здивувалися? Дуже. Дуже здивовано, але я знала, що він обов'язково піде. Це не його нахил був. Хоч він був в торговій академії, вчився, і він на стаціонарі вчився, і добре вчився. Він з третього курсу каже, ні, я йду в армію. Святослав, чого тобі в армію, кажу? Ти ж, кажу, звільнений, ну ти ж на навчанні на стаціонарі. Він якось, знаєте, сказав, мама, ну я хочу бачити армію сам. Сам свідомо. Ну, я кажу, це твій вибір. І навіть що, чим подальше, то так. Ну, от його 15 травня він вже поїхав в Харків. Це кого року? Перша. Це було в 2002 рік. В 2003-му, так, він приїхав. Ви знаєте, і для мене було дивно то, що він відразу 1 червня дзвонить, 30 травня дзвонить, мама, у нас буде присяга. Ти приїдеш з бабцею? Я кажу, ти знаєш, я Харкова не бачила, давай, збираємось, їдемо. І ми з бабцею поїхали в Харків. А ви розуміли, що Святослав не може бути осторонь помаранчевої революції, революції гідності і цієї війни? Так, я знала, що це взагалі не обговорювалося, коли навіть ми бачили перші дні, що студенти пішли, розумієте. Він не міг дивитися, він сказав, мама, це настільки страшно. Розумієш, це не обговорюється. Я кажу, Святослав, він каже, мама, я не жонатий, хто як не я. Навіть і це, він пішов, ви розумієте, воєнкомат, до нас воєнкомат. Він каже, хлопче, то ще не наразі, каже, ти сиди. Він не послухався, він взяв рюкзак і поїхав. А чому, власне, Азов? Ви знаєте, я так зрозуміла, що йому більше підходив цей дух. Він є знаєте, в нього нація така українська, і от тверда нація. Він дуже багато читав про УПО і дуже багато історичних книжок. У нас дідо взагалі був такий, знаєте, дуже багато розповідав. Під час війни, дідо з 18-го року, діда у нас вже немає, ми його давно поховали, вже багато років його немає, але він дуже любив Святослава, а Святослав з маленького, з бабцею, з дідом дуже товаришували. І коли дідусь розмовляв, розказував про німці, про війну, він запам'ятовував, він сильно запам'ятовував ці всі дати. В нього чомусь дуже, так, зорової пам'яті в нього нема, але в нього феноменальна пам'ять на дати. І він тоді почав читати. Історія в школі, історія для нього була найголовніший предмет. Давайте будемо казати з тим, що, можливо, він і тому такий був і загартований, тому такий, знаєте, був чіткий в своїх думках. Значить, він вирішував, ага, якщо він щось боїться, значить, він повинен стрибнути з парашуту. Якщо він боїться, там, наприклад, якоїсь такої, він собі її сам... Долав страх, так? Так, так. Він і сам боявся собі... висоти, тому стрибав з парашуту? Так, так. Ви знаєте, то просто дід необережно поставив драбину, не так, і він падав з тою драбиною. Значить, все. Значить, треба зробити так, щоб я, кажу, не боявся. Але він, бачите, він в армії, він заслужив, там були великі подяки, і тому воєнкомат перезвонив, він каже, мама, я йду в Миротворчий на підготовку. Кажу, Святослав, а наука, ти ж на стаціонарі. Ну, мам, я доздам, каже, прийду і доздам. Так, ну, був виліт, був, ну, трошечка була дитина зовсім інакше. Вийшла така стриманіша, більше серйозніша після тих
вилітів, побачив там. А де він був миротворцем? У нас 80-ка. 80-ка він був кулеметчик, я навіть прочитала його справу, кулеметчик, медбрат, чи як там, санітар. Ну, і ви знаєте, був виліт в Ірак на вивід військ, але все було, ну, я хочу сказати, він повернувся, поновився. Я кажу, давай керуй, ти ж, в тебе така спеціальність, каже, бізнес і товарознавство, кажу, давай вставай, я вже кажу, ми з батьків вже старшого віку, давай вже починай. Ну, це було не його, бачите, не його. Він так, він завзято взявся, він з дівчатами цей наводив трошечки по-своєму, як то керівництво. Я не вмішувалася. А Святослав при нагоді приїжджає в Миколаїв, чи це рідко трапляється? Він приїжджає. Він, коли є змога, наприклад, їхати в Київ на городу, він тоді йому дають 10 днів, він тоді приїжджає і він за кермом сам приїжджає до нас. Але, знаєте, добиратися, але завжди треба взяти дитину, взяти жінку з собою. І це трошки накладно, але зустріч була. І неодноразова зустріч. Ув'язувати будете, та, Оля? Я так розумію, що плетіння сіток – це те, чим ви себе заспокоювали впродовж цього часу. Так. Ви знаєте, це правда. Тому що це колектив, який не дав мені, як то кажуть, плакати в хаті. Я приходила сюди, вони мене настільки, це моя підтримка. Це колектив такий, що відразу вони знали Святослава, вони всі, впевненість в них була така, що Святослав буде з нами, обов'язково буде з нами, обов'язково ця людина прийде. В першу чергу сказали дівчата, він живий, він повернеться, нема чого плакати. Треба робити, треба старатись забувати про всі проблеми, допомагати. І це, ви знаєте, це настільки надихає, тому що це поміч. Я знаю, що ця сітка може врятує якусь дитинку, яка воює. Щодо Медведчука. Ну, це, що я думаю? Так. Ви знаєте, мені здається, що він просто вже випробуваний матеріал, і нікому не потрібний. Я думаю, що навіть він і Путіну не потрібний. Святослав зараз теж в Туреччині. Чи є інформація, коли ви зможете зустрітись? Чи ви туди поїдете? Я обов'язково хочу поїхати. Це навіть не обговорюється, але саме перше, що сказали, що буде обов'язково зустріч з рідними. Ну, в першу чергу, напевно, жінки. Я знаю, що жінки до цього добиваються, вони просять і владу, і всіх, щоб в першу чергу вони побачилися своїми чоловіками з дітьми. Ну, я вірю, я знаю, я навіть думаю, що ми обов'язково з чоловіком поїдемо. Це ж не так далеко, це ж не Росія. Це ж не Росія і побуду. І я не була ще в Турції, то хоч побуду в Турції. Останнє запитання. Як виховати такого сина, як Святослав? Ви знаєте, ну я навіть не знаю, як виховати. Напевно, хлопці самі себе виховують в першу чергу. Ну, у нас є родина, ми з чоловіком завжди якось довіряли дітям своїм, ми ніколи їм не робили, що от це не твоє і ти не роби. Ми давали їм можливість, щоб вони самі обрали собі професію, щоб вони самі бачили свій погляд на життя. Ну, це хлопці. Вони знали, що батьки – це є теж святе. Вони любили батьків, вони завжди дотримувались, вони вітали. І в нас це було заведено в родині.